Вітаю, дорогі друзі. Сьогодні великий день і в моєму особистому житті, і в житті України. Сьогодні, 8 серпня, рівно 10 років тому, нами була відновлена, заснована ще Іваном Яковичем Франком, Радикальна партія. Тому я вітаю всіх своїх десятки тисяч членів партії, однодумців, прихильників, всіх тих, хто підтримує нас, поділяє наші погляди. Я вітаю цією визначною датою і в житті партії, і в житті України. Адже без радикальної партії вже неможливо уявити Україну. У 2014 році наша партія перемогла на парламентських виборах, У 2019 році, на жаль, ми програли. Але поразки це не смерть, і поразки це не кінець. А поразки це можливість зробити висновки для того, щоб в майбутньому були перемоги. Тому для мене моя партія, радикальна партія це як моя третя дитина, яку я люблю, яку я ціную, і зроблю все, щоб вона була успішною. Тому я звертаюся до всіх наших прихильників, до всіх однодумців. Вірте в себе, вірте в партію, вірте в Україну і всі наші перемоги попереду. Вітаю вас із святом, дорогі друзі, і святом це велике, велике свято і для мене, і для кожного з наших членів. Партії і для прихильників, і для всієї України. Дякую вам, що ви зі мною, що ви підтримуєте, що ми разом із святом. Слава Україні!